Підбити інформаційну риску суботи, мої колеги, вже готові. Настав час дізнатися про головні новини 22 квітня. Вітаю вас! Найдешевша вода, принципи тарифоутворення, застаріла мережа, проблеми із водопостачанням, об'єднані громади, передача досвіду, з'їзд стоматологів, міжнародна конференція, фестиваль суворого режиму «Сакура Вайн», вирощені в теплицях, квітковий бізнес. Кинули гранату у вітрину. Сьогодні посеред ночі близько 2:45 невідомі кинули гранату у магазин «Мотолюкс», що неподалік ринку «Гід». Помітила служба охорони розбиту вітрину лише о 7 ранку. На місце події викликали піротехніків, правоохоронців та пожежників. За словами фахівців, зловмисники не до кінця витягли кільце, тому граната не розірвалась. До вибуху – міліметр. Кажуть, міліметр до взриву, тобто майже видірнуто кольцо. Слабий, мабуть, удар був, тому вітрина не до кінця розбилася. Кидали гранату в сторону, де стоїть найдорожча техніка, тобто мали на меті завдати найбільших збитків. Кажуть, що бойова граната F1 не спрацювала, повторюся, не вистачало 1 міліметра до взриву. Вивчають всі версії, вивчають відеозаписи. Маю надію, що знайдуть, хто то кинув. Правоохоронці вивчають обставини справи. Бойову гранату знешкодили. Що стало причиною, наразі вивчає слідство. Власник магазину зауважив, ворогів немає, тому йому ніхто не погрожував, тож і не розуміє, що стало причиною замаху на його майно. Тому ж, хто допоможе розкрити злочин, готовий заплатити 10 тисяч гривень. Про розслідування справи розкажемо у наступних випусках новин. У Береговій на вулиці Мукачівська сталася смертельна ДТП. Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що за кермом «Мерседес», який збив жінку, перебував 24-річний житель села Дейда. Потерпілою виявилася 34-річна місцева жителька. Водій пояснив поліції, що пішохід спробувала перебігти дорогу у недозволеному місці. Керманича авто освідчили, він був тверезим. Автомобіль доставили на спецмайданчик Берегівського відділу поліції. Правоохоронці у події вбачають ознаки кримінального правопорушення, передбаченого за статтею 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил дорожнього руху. Не так сталося, як гадалося. Планували відкупитися, а тепер їм загрожує в'язниця. Двоє жителів Берегова пропонували гроші старшому слідчому місцевого відділу поліції. Аби уникнути покарання, молодики віком 24 та 41 рік, яких підозрюють у груповому хуліганстві, пообіцяли поліцейському $150. Капітан поліції доповів про ситуацію керівництву поліції області та повідомив співробітників внутрішньої безпеки. Слідче управління поліції Закарпаття за фактом пропозиції хабара розпочало кримінальне провадження проти чоловіків. Їх затримали у службовому кабінеті слідчого, коли вони принесли обіцяну суму. Гроші вилучили, а фігурантам оголосили підозру. Наступного дня правоохоронці знову затримали особу, яка пропонувала гроші працівникам Мукачівського відділу поліції. Цього разу винуватицею події виявилася 33-річна жителька міста Чоп. Жінка, яку підозрювали у шахрайстві, вирішила домовитися зі слідчим поліції про закриття відносно неї кримінального провадження. За це жінка запропонувала винагороду – 700 євро. Зловмисницю затримали у службовому кабінеті старшого лейтенанта поліції з речовими доказами. Наразі вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу усім затриманим, які намагалися підкупити працівників поліції. У разі доведення вини у суді фігурантам загрожує позбавлення волі на строк від 4 до 8 років із конфіскацією майна або без такої. Закарпатець вкрав 3 кубометри гравію. Їх він незаконно добув біля села Кушниця. Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що житель села Кирицьке Свалявського району видобував біля села Кушниця гравійну піщану суміш для власних потреб. Чоловік приїхав на власному тракторі. Транспортний засіб із причепом, в якому знаходилося 3 кубічні метри гравію, вилучено. У зв'язку із погіршенням погодних умов у Закарпатській ОДА відбулось засідання антикризового енергетичного штабу та селекторна нарада із керівниками районів. Його члени обговорили ситуацію, що склалася в області через похолодання, необхідність продовження опалювального сезону, забезпечення бюджетних установ області безперебійним газопостачанням тощо.
За результатами засідання вирішили, райдержадміністраціям та міськвиконкомам спільно із керівниками навчальних, соціальних та медичних закладів для відновлення опалювального сезону та роботи котелень, що використовують природний газ, необхідно звернутися до ПАТ «Закарпатгаз» про зняття опломбування та відновлення газопостачання. За відсутності ліміту на споживання природного газу на квітень невідкладно звернутися із листом кожній бюджетній установі окремо до ТОВ «Закарпатгазбуд» про надання або збільшення ліміту споживання природного газу. Через заморозки у передгірних та гірських районах на Закарпатті оголошено штормове попередження. Про це заявили у Закарпатському центру із гідрометеорології. Так, вночі та вранці 23-24 квітня по території Закарпатської області, а 25 квітня у передгірних та гірських районах на поверхні ґрунту та у повітрі збережуться заморозки до 5 градусів тепла від нуля. Водночас загрозу снігових лавин на високогір'ї східної частини Закарпатської області класифікують як третій значний рівень лавинної небезпеки. Нагадаємо, 19 квітня вже оголошували штормове попередження через загрозу лавин. Черги на виїзд за кордон у межах Закарпаття кілометрові. Мова йде про усі пункти пропуску. Зокрема, на КПП «Лужанка» водії стоять у черзі по кілька годин. Тут ланцюг переважно легкових автівок і туристичних автобусів. Причини таких заторів невідомі. В Віршаві найнижчий тариф в області на водопостачання – 5 гривень 32 копійки. В той же час за ту саму послугу жителі селища Великий Березний сплачують 12 гривень 42 копійки. Різниця суттєва. Наші журналісти поспілкувалися із директором Віршавського водоканалу, який розповів, чому така ціна і чи не планують її підвищувати у майбутньому. Відповіді на ці питання – далі у сюжеті. 5 гривень 32 копійки за водопостачання – це найдешевший тариф на відповідну послугу у всій області. Такі розрахунки жителі Віршави цілком влаштовують. Місцеві на якість води з-під кранів не скаржаться, як, до прикладу, в ЧОПі, де вона взагалі не придатна до вживання. Кажуть, у них навіть водопостачання віднедавна цілодобове. Я на квартирі живу, добра вода. На третьому етажовій вода є. Нич не хибить, постійно не виключають. Більш-менш нормально, якихось великих затримок не замічав сам особисто. Вода чиста? Ну, чиста, чиста. Чиста – то питання відносне, таке, як сяде, скажімо так, по області на Україні. Вода нормально, чистенька, файна, пітєва. Не скажете це на якість води? 60 на 30, на 40. Так, як, я думаю, так, як у всіх наших містах і селах, навіть в селах. Вже води немає. Чому такі тарифи та чи планують їх підвищувати, ми вирішили довідатись у директора Іршавського комунального підприємства водоканалу. За його словами, водоканал нині збитковий, і ціну за його послуги вже треба підвищувати. Наразі на цьому місці і працюють. Ми подали свої розрахунки до Іршавської міської ради. Проходив вже перший розгляд, розгляд і затвердження собівартості тарифів на водопостачання та водовідведення. Нам їх повернули на доопрацювання, ми доопрацювали, повторно подали, тобто ця робота проводиться. Підняття тарифу – процедура довготривала, адже має пройти погодження бюджетної комісії, громадськості та сесії. Ця бюрократична тягнина зазвичай триває до півроку. Зараз у нас вартість обробляння одного кубометра стічних вод і вартість одного кубометра постачання води в сумі складає 9 гривень і 90 копійок для населення. Наша усереднена розрахункова величина приблизно десь 16 гривень і 70 копійок за один кубометр водопостачання та водовідведення. Сьогодні в Віршаві ситуація із заборгованістю за воду ще не критична. У порівнянні з іншими районами області показники відносно хороші. Чи зросте ця цифра, коли люди платитимуть за новими тарифами, можна тільки здогадуватись. Станом на 1 квітня 2017 року заборгованість населення за водопостачання та водовідведення складала 89,7 тисяч гривень. З новими тарифами в Віршавському водоканалі планують вийти хоча б на нулю балансі між витратами та надходженнями.
У Кореднянах Ужгородського району замінили труби водопостачання. Роками жителі не платили за воду, адже тиск був надто слабким через часті витоки рідини, а подекуди води не було взагалі. Як зміниться ситуація після проведених робіт? Далі у матеріалі. Самого ранку працює техніка, купа машин-грейдерів. Працівники водоканалу замінюють труби. Вони проводять воду у село Коретняни. Відбувається відлучення старої труби, яка йшла на Кінчиш і Коретняни. І переключається нова труба, яка була прокладена ще восени. Відбуваються витоки на трубі, і було прийнято рішення її замінити. Тепер відбувається переключення в п'ятьох місцях. У цьому місці витоки води були постійними. Через це жителі Ужгородського села мали купу проблем. Вода у кранах була зі слабким тиском подачі, а подекуди взагалі відсутня. Натомість борги по вуха, розповідає голова села. Бо у нас в загальному по цьому полю не було, навіть не можна назвати, що була труба. Було таке, як таке закарпатське слово «корито». По дорозі везде ростуть каміші. Тобто у нас таке, як болото. Тобто, вода сама до жителів як можна не доходила. На території села знаходиться Минайський водозабір. 52% води, що надходить до обласного центру, саме звідси. Однак свого часу через це вода у криницях жителів села зникла. Місцевим обіцяли пільгову ціну на воду, але це було ще в 70-х роках. Обслуговували ж мережі органи місцевого самоврядування, не маючи ні ресурсів, ні коштів. Важко й уявити, яким чином відбувався цей процес. Відтак жителі не платили за воду, борги коретнян набігли аж на 14 мільйонів. І судились, і сварились. Такі стосунки представників села та Ужгородського водоканалу, однак нещодавно все-таки порозумілись. Ми домовились про передачу водяних мереж на баланс водоканалу, що дасть свою змогу, в першу чергу, зменшити витоки і зупинити борги, які будуть наростати. Наші жителі будуть пити воду уже чисту, відповідно по санітарним нормам, без різних добавок. Борги ж від цього не зникнуть, однак сільський голова каже, проводять бесіди з боржниками. Сподіваються, що з часом гроші повернуть. Тим часом у сільській раді черги. Жителі укладають договори з КП «Водоканал». Містяни кажуть, сподіваються на краще, хоча й до ймовірного зростання ціни на воду поки не готові. Не дуже готові більше платити. Краще хай би було так, але якісніше, звичайно. Бо це і так не є дешево, ну як на мене. Скільки платить? 10-30. В рамках проєкту «Пульс», що діє на Закарпатті вже більше року, започаткована програма «Історія успіху», у ході якої вже об'єднані територіальні громади діляться своїм позитивним досвідом. Цими днями пройшла перша зустріч, на якій були присутні як представники вже утворених ОТГ, так і перспективних. Темою обговорення став центр надання адміністративних послуг, а конкретно його функції у об'єднаній громаді. Деталі розкаже Яна Шершун. Тячівська об'єднана громада була утворена однією з перших. Логічно, що саме з неї і розпочали програму «Історія успіху». Міський голова Тячева, він же голова громади Іван Ковач, каже, результати – це не лише відремонтовані дитячі садки, школи та дороги. Це також надання якісних адміністративних послуг жителям громади. Причому в ОТГ працюють над тим, щоб в одну будівлю перенести якнайбільше організацій і таким чином зробити легшими і доступнішими адміністративні послуги для населення. Та найголовніше – докорінно змінити ставлення людей до таких процедур. Я не кажу, що там погане МРЕО, чи заменники, чи ще хтось. Там є об'єктивні причини, чи паспортні. Об'єктивні причини і черг, і технічних можливостей, і можливостей, які держава декларує, що дамо вам, дамо, а так як з паспортом технічно, це не можна зробити. Якщо це все вдасться зробити, змінити саму ідеологію надання цієї послуги, то я хочу вам сказати, якщо не нам з вами, то тим, хто буде після нас, люди будуть вдячні. Присутні з задоволенням ділилися власним досвідом у цій сфері. Наприклад, у місті Хуст будівля майбутнього ЦНАПу на стадії завершення. І послуги там, якщо вдасться владнати всі питання, надаватимуть, зі слів хуцького міського голови, не лише жителям їхнього району. Надавати дозволи на виготовлення паспортів і закордонних, і українських, виготовлення наших цих технічних паспортів на автомобілі, машини, інші техпаспорти і навіть права. Є певні у нас тертя, це нам складно все, ніхто не хоче відпускати цю частинку, віддати це.
Але ми би тоді могли охоплювати навіть по певним категоріям надання пільг і Рахівський, і Тячівський, Міжгірський, Виноградівський, Іршавський, Хуський район. Повертаючись до ЦНАПу в Тячеві, то всі присутні мали змогу відвідати будівлю, в якій він знаходитиметься. Варто відмітити, що зручно він і розташовуватиметься практично у центральній частині міста. Послуги надаватимуть 5 працівників, а початок функціонування центру – питання часу. На цьому ми стоїмо, це ми будемо робити 100% до кінця року. Якщо буде віддалене робоче місце і буде електронна реєстрація всього документообігу, воно розгрузить страшно людей. Воно розгрузить, ви побачите, що з того буде. В цілі ми своєї доб'ємося. Люди порозуміють, що да, центр надання адмінпослуг дав їм можливості ту отримувати послугу ту і якісно, і вчасно, і так, що їм комфортно. Присутні побаченим залишили задоволені і відмітили корисність таких заходів. Однозначно, що такі зустрічі потрібно проводити, тому що вони є як обмін досвідом. Цей напрямок, який взяла Тячівська міська об'єднана громада щодо створення центру надання адміністративних послуг, це є прикладом для інших, тому що це одна із таких задач органів місцевого самоврядування, не тільки щось будувати, покращувати там матеріально-технічні бази, дороги і так далі, а надання якісних адміністративних послуг на місцях. Щодо організаторів заходу, а це Закарпатське регіональне відділення Асоціації міст України, то вони побаченим у Тячівській ОТГ задоволені. І вже планують наступну зустріч, проте в іншій громаді. Наступний захід теж буде в Тячівському районі. В Тячівському районі теж в рамках програми «Історія успіху» ми будемо в Вільховецькій об'єднаній територіальній громаді. Вони будуть показувати свої досвід, свої досягнення, свій досвід в реформуванні медицини на першому рівні. Тобто якраз ФАПи, амбулаторії, очікуємо тих спеціалістів з різних куточків Закарпаття, які, можливо, і повчаться, а можливо, і розкажуть свій досвід в цьому напрямі. Тож, всередині травня своїм досвідом ділитиметься Вільховецька громада. У Виноградові хочуть звести притулок для тварин. Міська влада затвердила програму поводження із безпритульними тваринами та регулювання їх чисельності на 2016-2020 роки. Розмістити його планують на території орієнтовною площею 30 соток. Комунальне підприємство «Центр інвестицій та розвитку», а також польська організація захисту тварин у місті Жешів, Польща, вже розробили проектну грантову заявку на фінансування такого закладу. Під час заправки автомобіля на Іршавській АЗС, що на вулиці Федорова, виникла пожежа у бензоколонці. Одна людина загинула, троє отримали опікові травми. Також існувала загроза перекидання вогню на поряд розташовані адмінбудівлю АЗС, магазин та кафе. До ліквідації наслідків надзвичайної події до місця направили 3 пожежні розрахунки, 2 карети швидкої, аварійні бригади РЕМ та газової служби і 4 екіпажі Нацполіції. Медики надавали допомогу потерпілим, електрики знеструмили територію, а пожежні розрахунки займалися ліквідацією вогняної стихії. Підрозділи Нацполіції забезпечували громадський порядок та організовували безпеку руху автотранспортних засобів. У зв'язку із виникненням надзвичайної події також провели позачергове засідання районної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, під час якої прийняли ряд важливих рішень для ліквідації наслідків надзвичайної події. На щастя, все це були лише відпрацювання. Таким чином перевіряли готовність усіх екстрених служб. Пожежа умовна і потерпілих, звісно, ніяких немає. З'їзд стоматологів зібрали студенти Ужгороду. Міжнародна конференція студентів молодих вчених відбувається в Ужгороді вже вшосте. Цьогоріч участь у заході взяло більше 300 учасників. Говорили про новітні методи та перспективи у цій сфері. Максимально агресивний бор, які є одночасно максимально контрольовані. Зараз я буду перепорати закритими очима. Ми входимо в буру знову. Бор не опускається нижче, ніж він запрограмований.
Ага. В верхівці є тупа верхівка, яка не є травматична і не препарує. Тобто... От таку нову методику продемонстрував стоматолог зі Львова на міжнародній конференції стоматологів. Лікар тільки один із сотень учасників конференції, що зібрало фахівців галузі в Ужгороді. Наша конференція набула обертів, вона повторюється з кожним роком, і з кожним роком все більше і більше ажіотаж до неї, як і на українському регіоні, так і на міжнародному рівні. Дуже багато у нас є студентів, які саме на цю конференцію приїздять із-за кордону. Напевно, це говорить про якийсь рівень цієї події. Міжнародна стоматологічна конференція студентів молодих вчених відбувається в Ужгороді вже вшост. Цьогоріч участь у заході взяло більше 300 учасників. Це знання у своїй галузі фахівці, професура, студентство та молоді вчені. Стоматологи обговорили актуальні питання науково-практичної стоматології. Майстер-класи, лекторії, виступи молодих вчених, конкурс з реставрації і стоматологічний заклад за участю якраз практичної охорони здоров'я Закарпаття. В рамках нашої конференції відбудеться засідання круглого столу Асоціації стоматологів України. Студентки-учасниці конференції за кордону кажуть, для себе дізналися багато цікавого. Такі заходи вітають, переконані, у майбутньому здобуті знання стануть у нагоді. Дуже рада, що сьогодні тут. Це прекрасно, що є можливість поспілкуватися із фахівцями, почути їхні поради, що як робити. Цікаві лекції сьогодні були. Справді багато корисного та нового дізналася на цьому заході. Це дуже добре, що є така можливість. Найбільш цікавою тема лекції для мене була реставрація зубів. На конференції Рені мала можливість не тільки почути про реставрацію зубів, але й побачити практично, як це робиться. Робимо реставрацію зуба на моделі. А тепер намагаємося відновити, щоб можна було продемонструвати те, що пацієнти кажуть, нарощення зуба. Продемонструвати можливості матеріалу, кольорову гаму матеріалу, поліруємість матеріалу. З'їзд стоматологів з усієї України вже став доброю традицією, збираються в Ужгороді, адже тут на базі стоматологічного факультету є вся сучасна апаратура. Навчаються студенти за європейською системою, одним словом, є чому повчитися і колегам з України. Власне, організацією заходу займалися самі студенти. Президент Асоціації стоматологів каже, приємно здивована здібностям ужгородського студентства. Бачила зацікавленість у залі, бачила, що люди прагнуть до знань. У нас не обійшлось і без наукової дискусії. Теми на заході піднімали різні, від дитячої стоматології до новітніх технологій, а навчалися та обмінювалися досвідом протягом 3 днів. На ногах зранку до ночі. Так працюють закарпатські фермери, щоб прогодувати свою родину. Як відомо, найбільші прибутки приносить рання городина. Втім, далеко не у всіх є можливість вирощувати овочі. Все більш популярним на Виноградівщині стає квітковий бізнес. Для цього гектари землі зовсім не потрібні. Навіть у невеликих теплицях можна створити справжні міні-плантації. А закарпатські квіти користуються неабияким попитом навіть серед приїжджих. Більше про квітковий бізнес на Закарпатті дивіться далі. Навесні жоден господар не сидить, склавши руки. В цю пору роботи в теплицях вистачає усім членам родини. Та ніхто й не скаржиться. Селяни розуміють, настав гарячий сезон. Хоч тут чудово знають, найбільше прибутки приносить рання капуста, та можливість її вирощувати є не у всіх. Всім, хто роботи не боїться, завжди знайдуть альтернативу. Для пана Федора це квіти. Має тільки сотень у нас. Як на капусту треба на мінімум там сотень, якісь аби видавало ті тонни, декілька кілограм, або тонна, або як то, або щось виход був. А квіти, їх менше треба, ну, забота за них більша, як за капусту. Петунії, сульфінії, пеларгонії, братки. Ці квіти навесні користуються найбільшим попитом. Висівають їх у теплицях ще на початку січня. Сходять і потім пікіруємо раз у еполетки. У нас кажуть еполетки, потім з еполеток у стаканчик. І викладуємо вон. Один раз ставимо один до одного, як тут є, а тут вже розкладені більш рідко, тому що аби куст розвивався. Ці кущики ще невеликі, та зацвітуть вони вже буквально за якийсь тиждень. Буде 5-6 квіток на ній. Поливаємо різними тими, трьома. Один раз на корінь, другий раз на лист, третій раз на цвітіння міндобрива. Ідуть. Пан Федір бідкається. Колись прибутки були значно більші. Ціна на квіти з роками не зростає. От вкладати потрібно все більше і більше. Стаканчик уже він був 3 копійки, тепер став 15 копійок. А петунія, вона так і є, вона від начала йде 5, а потім як стане на гривень 50 на 2, так і йде. Як було раніше, так і йде. Ясно, що яка
квітка раніше, вона чуть-чуть має ціну, має, а потім все. Перші квіти завжди коштують дорожче, тож найбільше заробітки переважно навесні. Коли в інших регіонах рослини в парниках лише підростають, тут вже панує справжня весна. То на оптовий базар приходять аж від Умані до Закарпаття. З Одеси навіть приїжджають. Приїжджали з Донецька. Закарпатська квітка їм більше все любиться, бо у нас сонячна, раніше сонце і... Як казати, і погода в нас на це служить. Квіти потребують постійного догляду, як малі діти, каже дружина пана Федора, та ця робота лише в радість. Освіжаю, бо за цілий день сонце. І так ми робимо кожен день по декілька разів у день. І зранку до ночі. І так із січня місяця ми з цим робимо. Далі починається у нас перерив місяця, потім кризантема. Висаджуємо так, от за кризантену вже їх почеремкували, потім їх садимо в такий стаканчик, і стаканчиків маю більший стаканчик, і поливаємо, полемо, підживляємо, несемо на базар. У листопаді. До листопада вже продаємо. Більшість вільного часу родина проводить у парниках. У них немає свят та вихідних. Та господарі кажуть, хіба ж це не свято жити серед квітів. Ось таку красу щодня самісінького ранку бачать власники тепличних господарств. Вирощування квітів для них вже давно не бізнес. Це улюблене хобі та навіть зміст життя. Хоч великих прибутків квітковий бізнес не приносить, а на утримання родини вистачає, кажуть господарі. Та й справу до душі знайти не так же легко. Квіти треба любити. Таку красу. І ці квіти треба любити, і тоді це не легко робити. Розмовляти з ними. Похмуро в цих теплицях не буває ніколи, та й сумувати тут теж не доводиться. Ну а працюють цілий рік, щоб і іншим гарний настрій створити та потішити око. Смачна їжа, дегустація кращих сортів вина, а також розважальна програма, майстер-клас, лекції та навіть кінозал. Все це ужгородці та гості міста мають нагоду отримати на фестивалі «Сакура Вайн». Приурочений до цвітіння сакур, фестиваль проходить упродовж 3 днів та завершиться у неділю 23 квітня. На «Сакура Вайн» уже чимало туристів як із України, так і з-за кордону. Кажуть, їм тут все подобається. Однак самі ж закарпатці обурені парканом, який встановили, та платним входом на «Сакура Вайн». У соцмережах люди активно обговорюють фест, який уже назвали фестивалем суворого режиму. Фестиваль «Сакура Вайн», який розташувався в історичному центрі Ужгорода на базі історико-архітектурного комплексу «Совине гніздо», гучною музикою, смачною їжею та дегустацією вин від найкращих виноробів Закарпаття запрошує ужгородців та гостей. Фестиваль, який урочисто відкрили у п'ятницю 21 квітня, навіть попри хмарну погоду, вже відвідали сотні людей. Відвідувачі кажуть, їх частують різноманітними стравами з м'яса, а також ексклюзивними новинками, як от в'яленими помідорами. Любителі є такі, що просто без нічого їдять. Кажуть, ложку дайте. А так можна в бутерброди додавати, в салати, в різні каші, в супи. Ось тут у нас збоку висить такий плакат з їжею. То все різні страви, які готуються з в'яленими помідорами. Ми займаємося творенням в'ялої пальцюбханої ковбаси за українською рецептурою і з авторськими додатками. Окрім того, у нас можна придбати правдивий поліський мацик. Ось це один із найкращих делікатесів в Україні. Родзинкою фестивалю є його рожеве вино, яке називається «Сакура Закарпаття». Це є нашим брендом. Воно в нас є 2 позицій – це рожеве та біле. Рожеве – це, як правило, більш актуальне до цього періоду, так як цвіт сакури, цвіт японської вишні, він є рожевим, і тому вино в нас також є розе. Це є купаж вин, тут входить піно нуар, мерло, кейк франкош, це є угорський сорт винограду, а також не буду розкривати всі таємниці виготовлення цього вина. Вино є сухим, рожевим, дуже смачним, ароматним. В рамках фестивалю також передбачили ряд інших заходів навчального характеру. Мова про майстер-класи, лекції, також перегляд фільмів про історію та технологію виготовлення вина від найкращих виноробів краю. У нас кожен учасник має можливість розповісти про свій продукт. У нас, звичайно, є дегустація для того, щоб могли спробувати. Ось, і після обіду буде кінозал, кіно на винну тематику. Вхід на фестиваль організатори вирішили зробити платним, принаймні в перший день. Однак через бурхливе обговорення, зокрема в соціальних мережах, 2-й день фестивалю став безкоштовним. Закриватиметься «Сакура Вайн» уже в неділю 23 квітня.
Представники Ужгородського ротарі-клубу провели благодійну зустріч у стінах єпископської резиденції Мукачівської греко-католицької єпархії. Разом із владикою Нілом присутні збирали кошти для реконструкції будівлі медико-соціального будинку для престарілих, який знаходиться у селищі Єсеня Рахівського району. Докладно про благодійну ініціативу – далі. Зустріч членів ротарі-клубу «Ужгород-Скала» пройшла в незвичному форматі. Вперше ротарійці зібрались у стінах резиденції єпископів Мукачівської греко-католицької єпархії. Сюди вони привезли 13 сакур, які висадили у сквері Марії Терезії неподалік резиденції. Чому 13, розповідає один із членів клубу, а сьогодні виконуючий обов'язки заступника Ужгородського міського голови. Наш клуб собі постановив таку задачу, чи традицію взяв, що кожен рік висаджує стільки сакур, скільки нам від народження. У нас в цьому році 13 років. Тобто це було приурочення дню народження, висадка сакур. Ми кожен рік висаджуємо в таку кількість сакур, скільки нам років. Головною метою зустрічі стала фінансова допомога літнім людям, які проживають в медико-соціальному будинку для престарілих, що знаходиться в селищі Ясіня Рахівського району. Умови проживання тут, зі слів ротарійців, які неодноразово відвідували будинок, бажають кращого. Тут нема навіть опалення та централізованого водопостачання. Сама будівля була побудована ще за часів Австро-Угорщини та слугувала казармою для військових. 70 людей престарілих, які дійсно живуть в цих жахливих умовах, це старі австрійські казарми, які ще стоять до цих часів, де немає ні опалення, ні водопостачання, ні елементарних побутових потреб. То ми взяли собі за мету хоча б якось допомогти цим людям покращити їхнє життя. Для того, аби допомогти тамтешнім, а їх сьогодні нараховується 62 ротарійці з усього світу, долучились до акції та вже зібрали біля 130 тисяч доларів. Наразі потрібно ще 20 тисяч, аби провести повну реконструкцію будівлі, а також встановити опалення та централізоване водопостачання і водовідведення. Окрім цього, впродовж останніх років Ужгородському ротарі-клубу вдалося вже чимало зробити для покращення умов проживання у медико-соціальному будинку для престарілих. Роблено вже досить багато. Це і заміна вікон на сучасні теплозберігаючі, це і нова проводка, це і нова кухня, це і теплі речі, які постійно завозяться, і ліжка, і речі, і білизна, і для пацієнтів. Так, але всі, коли люди комусь допомагають, вони забувають за тих людей, які є працівниками, звичайно, цих закладів. Тому завдяки клубу з ротарі-клубу з Праги були закуплені спеціальні теплі речі для самих працівників, а також з Німеччини, з клубу, для взуття для цих же працівників. У свою чергу Мукачівська греко-католицька єпархія, яку представив владика Ніл, благословила добру справу. Владика наголосив на потребі допомагати тим, хто цього потребує, та подякував присутнім, а також провів невелику екскурсію в резиденції. На прохання єпископа Андрія Бачинського Марія Терезія в 1773 році зробила такий чудовий меценатський жест для Мукачівської греко-католицької єпархії і подарувала монастиру цих єзуїтів, церкву єзуїтів, яка тут поруч є. Ну і також, знаєте, Ужгородський замок, в якій почала існувати семінарія для формування майбутніх священників. Аби краще дізнатися, у яких умовах проживають підопічні Ясінянського медико-соціального будинку, присутнім показали фільм. Для них він став шокуючим. Кажуть, мова не стільки в умовах проживання, як у питанні самотності його престарілих мешканців. Цим повідомленням завершуємо випуск новин за 22 квітня. І вже завтра у програмі «7 днів» ви побачите. Жертви доріг, державна безпека, озеленення тротуарів, ефективний ремонт, продовження історії, різні доводи шкільної історії. На цьому у нас все. Дякую за увагу. Бажаю всім гарних вихідних. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті, на нашому каналі у мережі YouTube та у соцмережі Facebook. На все добре!